Ганна осадко переглядає свою колекцію старих фотографій. Ці світлини поки немає де розмістити в квартирі. Проте, каже жінка, після перемоги України прикрасить ними свій будинок в селі Волиця на Бережанщині. Невеликі фото Ганна розмістила у віконних рамах. Ідея виникла років 10 тому, коли ми міняли вікна. Ми поставили металопластикові вікна, а ці такі вінтажні, ще рами з дитинства, ну, хотів чоловік викинути. Я подивилася, ну, теж класна ідея зробити просто вікно в минуле. Це і з користю, і з підтекстом. Ну, власне, от мене така от вже буде, у мене вже на горищі десь ще 5 або 6 таких рам є різної величини, і я так от намагаюся їх поступово оживляти, ці вікна в минуле. Разом із фото у рамах знайдені Ганною предмети, зокрема ключі. Мені дуже подобається ось ця світлинка. Це садочок просвіти 34-го року. І вихователька, оце це старша сестра моєї бабці, тітка Стефанія. Тепер модне ім'я. Ось потім оце дідусь, бабуся, а на цьому дивному возику це моя маленька мама. Потім оці всілякі речі, це серветки, які плела моя бабуся. Ця кераміка, я її знайшла в Кам'янці-Подільському на екскурсії. Це просто камінчик, який мені нагадує пташку. Ключі. Ключі – це особлива тема, тому що я дуже люблю ключі, тому що це завжди таємниця. А ключ, яким ти вже нічого не можеш відкрити, старий ключ, це ще більше таємниця. Один із таких ключів Ганні осадко подарував чоловік перед тим, як піти на війну. Він знав, що як я люблю ніжно всі взагалі ключі, що це для мене символ. І він каже, ось, на тобі золотий ключик, не знати від чого. Прийду, він нам до чогось згодиться, ну, напевно, для того і нашої хати, яку ми зараз будуємо в селі. У музей, каже жінка, ці речі не передаватиме. Розповідає, дивлячись на них, відчуває єдність поколінь. В альбомі чи в ящику ти на них рідко дивишся. А коли вони в тебе висять на стіні, ти кожного дня проходиш, дивишся і нагадуєш, хто ти, хто твої предки. І розумієш, що рід, він йде поступово, і воно нікуди не зникає, що ці всі люди мені дорогі, і ці всі речі теж мені про щось нагадують. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.